Марія Хоросницька. Звідки в міста назва Львів? Довго я не розумів, звідки в міста назва Львів. Брата старшого питаю: «А ти знаєш?» Каже: «Знаю». Князь був Галицький Данило, 7 віків перекотило. Як дзвеніла княжа слава, та не тільки в славі справа. Сумував князь, що один. Народився в князя син. Сильним будь, наш рід прослав. Левом сина князь назвав. Щоб віки жила ця днина, місто князь як будував, дав йому імення сина. Так от, з княжих ще часів в міста горда назва Львів.